Тема, яку ми сьогодні обговорюємо, напряму стосується спроможності наших громад працювати стабільно, розвиватися та виконувати свої базові функції в нинішніх непростих умовах. 2 тижні тому в межах роботи Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України відбулися конгресові слухання щодо адміністрування місцевих податків і зборів органами місцевого самоврядування. Це розмова про те, як сьогодні громада втримувати фінансову стійкість, як ефективніше наповнювати місцеві бюджети та які інструменти для цього потрібні на місцях. У нинішніх умовах це питання вже давно не лише про цифру. Від наповнення місцевих бюджетів напряму залежить робота шкіл, лікарень, комунальних служб, підтримка ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, реалізація місцевих програм і допомога сектору безпеки та оборони. Навантаження на громади зростає, а разом із ним і відповідальність за стабільну роботу кожної території. Сьогодні органи місцевого самоврядування не мають повноважень щодо адміністрування місцевих податків і зборів, але саме громади найкраще бачать реальну ситуацію на своїх територіях у питаннях землекористування, діяльності бізнесу, використання інфраструктури, туристичного потенціалу. Саме тому зараз триває обговорення законодавчих ініціатив, які мають дати громадам більше можливостей для зміцнення власної фінансової спроможності. Щоб розуміти позиції громад Житомирщини, обласна військова адміністрація провела відповідне опитування. В ньому взяли участь всі 66 територіальних громад області. І результати показали головне. Громади готові брати на себе більше відповідальності, але водночас бачать ефективною саме партнерську модель роботи з податковою службою. Сьогодні ми хочемо послухати вас, ми вам почуєте ви нас, наші позиції і налагодити дійсно спільну роботу з метою як найкращого адміністрування, допомоги вам, ви нам, наповнення бази цієї адміністрування, щоб, як Віталій Іванович каже, та напруженість і тиск на вас фінансовий був зменшений завдяки збільшенню надходжень до ваших бюджетів. Місцеві податки дійсно, як Олександр Станіславович і Віталій Іванович сказали, що відіграють досить суттєву роль. В минулому році це було 25% від зведеного бюджету. На сьогоднішній день за підсумком 4 місяців це вже майже 27%. Тобто частка їхня росте. Це в середньому по області, але у нас є такі громади, в яких частка місцевих податків і зборів сягає майже 70% від власних доходів. Тому це є досить важливим ресурсом наповнення і загально прийнято в світовій практиці, що місцеві податки – це саме ті податки, на які органи місцевого самоврядування мають найбільший вплив, оскільки вони їх встановлюють, визначають об'єкти. Тому, в принципі, це є і тою причиною, однією з причин, чому така велика увага приділяється і акцентується на цих податках.